Після цілковитого мороку прекрасна зоря. Розділ перший. Пожаліймо нещасних. Але будьмо поблажливі до щасливців. Жахлива річ бути щасливим, як цим задовольняються, здається, що більше не треба нічого. Як, володіючи облудною метою життя щастям, забувають про істинну мету його виконання обов'язку зазначимо про те, що обвинувачувати Маріуса було б несправедливо. Маріус, як ми вже казали, не розпитував пана Фошлевана перед своїм одруженням. Не наважувався він ставити запитання і жанові Вальжану, він шкодував, що дав обіцянку, будучи змушеним до цього. Він часто казав собі, що така поступка відчаєві була помилкою з його боку, він обмежувався тим, що потроху відтісняв під свого будинку Жана Вальжана і скільки міг викреслював його з пам'яті козети. Він нібито ставав між нею та жаном Вальжаном. Певний, що тоді вона не бачитиме його і перестане про нього думати. Це було більше, ніж викреслення, це було затьмарення. Маріус робив те, що вважав за потрібне та справедливе, йому здавалося, що без черствості й слабкості для усунення Жана Вальжана він має не тільки серйозні бачення вже нами причини, але й причини, які ми побачимо далі в одному судовому процесі. Де Маріус виступав як адвокат, він випадково познайомився з колишнім службовцем банку Лафіта і дістав через нього секретні відомості, але на правду поглибити їх не міг почасти з пошани доданого їм слова зберігати мовчанку, почасти з побоювання ускладнити й без того небезпечне становище Жана Вальжана. За свій неодмінний обов'язок на той момент він вважав повернення 600 тисяч франків невідомому якого він розшукував з можливою обережністю, тим часом Маріус уперто відмовлявся навіть доторкатися до тих грошей. Козета не була в курсі жодного з цих секретів, і звинувачувати її також було б жорстоко від Маріуса до неї йшов потужний магнетичний струм, який змушував її робити інстинктивно і майже машинально те, чого бажав Маріус. Поруч з паном Жаном вона почувала волю Маріуса і слухалась її. Чоловікові не доводилось навіть казати їй, будь що козета відчувала незрозумілий, але виразний тиск його мовчазних намірів і сліпо їм корилася. Слухняність її в подібних випадках виявлялася так, що вона не згадувала про те, що забував Маріус, і для цього їй не треба було робити жодних зусиль несвідомо для неї самої. В чому її не можна й винуватити, душа її настільки з'єдналася з душею чоловіка, що все вкрите пітьмою в думках Маріуса, тьмарилося і в її думках. Не будьмо проте перебільшувати відносно жана Вальжана, байдуже забуття це було тільки поверхове, вона швидше була приголомшена, ніж забула. На споді душі козета дуже любила того, кого так довго називала батьком. Але ще більше любила вона свого чоловіка Це й порушувало трохи рівновагу її нахиленого на один бік серця. Козета іноді говорила про жана вальжана й дивувалася, а Марію заспокоював її його, гадаю, нема, хіба не казав він, що збирається поїхати? А й правда, думала козета, у нього завжди була звичка зникати, але не на такий довгий час. Два чи три рази вона посилала Ніколет на вулицю озброєної людини довідатись, чи повернувся пан Жан своєї подорожі. Жан Вальжан наказував відповідати, що ні. Козета задовольнялася цим, бо тепер їй на цілому світі потрібний був тільки Маріус. Зазначимо також, що Маріус з козетою і собі відлучались. Вони їздили до Вернона, де Маріус повів козету на могилу свого батька. Маріус потрохи відвертав козету від думки про Жана Вальжана Козета не чинила опору. Одначе те, що в деяких випадках занадто суворо називають невдячністю дітей, не завжди заслуговує на догану так, як думають це невдячність природи. Природа, казали ми в іншому місці, дивиться вперед живі істоти природа поділяє на тих, що приходять і що відходять. Другі повернення обличчям до темряви, перші до світла. Цим і пояснюється розбіжність, така фатальна з боку старих, і така мимовільна з боку молодих. Ця розбіжність, спершу непомітна, повільно збільшується, як буває при всякому розгалуженні. Галузки, не відриваючись від стовбура, віддаляються від нього, і то не провина їх. Молодість прямує туди, де радість, святкування, яскраве світло, кохання. Старість іде до кінця. Вони не втрачають з ока одна одну, але єдності між ними вже нема. Молоді люди відчувають холод життя, а старики, холод могили. Не будьмо ж обвинувачувати цих бідолашних дітей. Розділ другий Останні спалахи лампи, в якій нема гасу. Одного дня Жан Вальжан зійшов сходами вниз, зробив три кроки по вулиці і сів на стовпчик той самий стовпчик, на якому в ніч проти 6 червня застав його замисленого гаврош. Посидівши кілька хвилин, він знову піднявся нагору до себе. То був останній розмах маятника. На другий день він не виходив зі своєї кімнати. Ще через день не встав з ліжка. Швейцариха, яка готувала йому скромне його обід, трохи капусти або кілька картоплин з салом, глянувши в його череп'яну тарілку, скрикнула Але ви ж не їли вчора, голубчику. Ні, їв, відповів жан Бальжан. Тарілка ж повна. А подивіться, наглек для води. Він порожній. Це показує, що ви пили, а не показує, що ви їли. А коли й так, сказав Жан Вальжан. Якщо мені хотілось самої води. Це зветься мати спрагу, і коли людина в той час не їсть, то це звуть пропасницею. Їстиму завтра. Або на зелені свята, чому ж не їсти сьогодні? Хіба кажуть, я їстиму завтра? Подумайте. І не то до мого варева, а воно ж вийшло таке смачне. Жан Вальжан узяв стару жінку за руку. Обіцяю вам з'їсти завтра, сказав він своїм лагідним голосом. Я невдоволена з вас, відповіла швейцариха. Жан Вальжан з усього роду людського бачився тільки з цією доброю жінкою. Є у Парижі вулиці, якими ніхто не ходить. І будинки, куди ніхто не входить. Жанвальжан жив на такій вулиці і в такому будинку. Коли він виходив ще з дому, він за кілька су купив у котляра маленьке мідне розп'яття і повісив його на гвіздок проти свого ліжка. На таку шибаницю завжди приємно було дивитися. Протягом цілого тижня Жанвальжан не зробив і кроку по своїй кімнаті він увесь час лежав. Швейцариха казала чоловікові Добродій на горі вже не встає з ліжка і нічого не їсть. Так він довго не витягне. У нього якесь горе. Я певна, що дочка його нещаслива в шлюбі. А швейцар тоном чоловічої вищості відповів Якщо він багатий, нехай покличе лікаря. Якщо він небагатий, обійдеться й так, а без лікаря він помре. А коли покликати лікаря, теж помре, сказав швейцар. Швейцариха захотілася вишкрябувати старим ножам траву, яка росла на клапті землі, що її звала вона мій Брук, і, видираючи траву, бурчала. Шкода, такий гарний чоловік, білий, мов курча. Побачивши лікаря, що обслуговував мешканців кварталу і саме проходив по вулиці, швейцариха попросила його піднятись нагору. На третьому поверсі, сказала вона, заходьте просто. Бідолаха в своєму ліжку вже лежить пластом і ключ завжди в дверях? Лікар оглянув жена Вальжана і поговорив з ним. Коли він спускався вниз, швейцариха окликнула його Ну що, докторе? Вашому хворому дуже погано. Що з ним? Все і нічого. Як видно, він утратив якусь дорогу для нього особу. Люди вмирають і від цього. А що він сказав вам? Сказав, що почуває себе добре. Ви зайдете ще, докторе? Зайду, відповів лікар. Але зайти до нього мав би хтось інший. Зділ третій, і перо здається важким тому, хто підіймав колись віз фошлевана. Якось увечері Жанові вальжану важко було підвестися, щоб спертись на лікоть. Він помацав собі пульс і не знайшов його. Його дихання було коротке, а моментами припинялося зовсім. Він констатував, що такої кволості у нього не було ще ніколи. І тоді, очевидно, під тиском якихось дуже поважних причин Жан Вальжан зробив надмірне зусилля, сів і вдягнувся. Він одяг свій старий костюм робітника. Не виходячи більше з дому, він знову одягав цей костюм і віддав тепер йому перевагу перед іншими. Одягаючись, він мусив кілька разів зупинятися, а коли просував руки в рукави куртки, полобу його струмив під. Відтоді, як він почав жити сам, Жан Вальжан поставив своє ліжко у передпокої, щоб якнайрідше бувати в порожніх кімнатах. Він відкрив чемодан, витяг звідти дитяче убрання козети і розклав на ліжку. Свічники єпископа стояли на своєму місці на каміні. З шухляди Жан Вальжан дістав дві воскові свічки і вставив їх у свічники. Потім, хоч був ще білий день, адже стояло літо. Він засвітив їх так бачиш, іноді горящі серед ясного дня свічки в будинку, де є покійник. Кожен зроблений ним крок від одного до іншого предмета меблювання знесилював Жана Вальжана, і він мусив сідати то була незвичайна втома, після якої втрачені зусилля відновлюються, то були останні можливі рухи. То від виснажливих зусиль, які не могли вже повторюватись. Крапля по краплі витікало життя. Крісло, куди він упав, стояло проти дзеркала, що так допомогло Маріусові і відіграло таку фатальну роль для нього, бо в ньому жан Вальжан прочитав відбиток на біварі листа козетей. Жан Вальжан бачив себе в тому дзеркалі і не впізнавав він мав вигляд восьмидесятирічного, а перед одруженням Маріуса йому не дали б і п'ятдесяти років. Цей рік коштував йому тридцяти, на чолі його лежали не зморшки віку, а таємнича печать смерті. Там почувалася борозна, проведена неуплаганним нігтем, щоки його обвисли, обличчя його було такого кольору, ніби його вкривала вже земля, обидва кутки рота спускалися вниз, як у масок, які за давніх часів врізьблювали на надгробках. Очі з виразом докору дивилися в простір. Він нагадував великий, трагічний образ людини, що скаржиться на когось. Він переживав ту хвилину, ту останню фазу пригнічення, коли горе не з'являється вже назовні, а сказати б сідається і в душі утворюється, немов згусток од чаю. Настала ніч. Жан Вальжан через силу. Підтягнув до каміна крісло і старий стіл, поклав на стіл перо та папір і поставив чорнильницю. Після того він знепритомнів. Прийшовши до пам'яті, він відчував спрагу. Не маючи сил підняти глек з водою, він нахилив його до губ і випив ковток. Потім він повернувся до ліжка і, не підводячись, бо не міг триматися на ногах, став дивитись на чорне платячко, що усі ці дорогі для нього речі. Таке споглядання тривало кілька годин, що здавалось йому хвилинами. Раптом він здригнувся, бо йому стало холодно сперся ліктями на стіл, освітлюваний свічками, в свічниках єпископа, і взяв перо. Жан Вальжан давно не користувався ні пером, ні чорнилом. Кінчик пера зігнувся, чорнило висохло, і йому довелось підвестися, щоб налити в чорнило кілька крапель води. Роблячи це, він мусив два чи три рази зупинятись і сідати, а писати міг тільки зворотнім боком пера. Кілька разів він витирав під злоба. Рука його тремтіла, коли він повільно писав такі рядки Козето, я благословляю тебе. Я все тобі поясню. Твій чоловік мав рацію, даючи мені зрозуміти, що я мушу піти. А гадки його, правда, трохи помилкові, але він мав рацію. Він прекрасна людина, люби його завжди і після моєї смерті. Пане Понмерсі, любіть завжди, моє кохане дитя. Козето, цю записку знайдуть тут. Ось що я хочу тобі сказати. Я наведу тобі цифри, якщо буду спроможний згадати їх. Слухай же. Гроші цілком належать тобі. Вся справа ось у чому. Білий агат привозять з Норвегії, чорний з Англії, чорний з стекляру з Німеччини. Агат легший і ціниться більше. Імітацію його можна робити у Франції, як роблять її в Німеччині. Для цього потрібні маленьке ковадло у два квадратні дюйми за обільжки і спиртова лампа, щоб розм'якшувати мастику. Колись мастику робили з гуми та з голландської сажі, і коштувала вона чотири франки за фунт. Мені спало на думку виготовляти її з каметі та скепедару коштує вона всього тридцять су і куди краще. Пряжки роблять з лилового скла, яке такою ж мастикою наліплюють на тонку чорну оправу з заліза. Скло повинно бути лиловим, коли оправа залізна, і чорним для оправи з золота. Іспанія купує багато його, це країна агату. Тут він зупинився, перо випало з його рук, і він вибухнув розпачливими риданнями, що іноді виходили з найдальших глибин його єства. Бідолашний охопив голову руками і задумався. О. мислено скрикнув він. Тужний крик, що його чує тільки Бог. Тепер уже кінець. Я не побачу її більше, вона, мов усмішка, майнула передо мною. Я вступлю в пітьму, навіть не побачивши її, о, хоча б хвилину одну, одну мить чути її голос, доторкатись до її плаття, дивитись на цього ангела, а тоді умерти. Умирати не страшно, страшно померти, не бачивши її. Вона всміхнулася б до мене, сказала б мені щось. Хіба це пошкодило б кому небудь? Ні, тепер скінчено. Скінчено назавжди. І ось я зовсім сам. Боже мій. Боже мій. Я не побачу її більше. У цей момент у двері постукали. Розділ четвертий Чорнила, які тільки оббілюють. Того самого дня, або краще сказати, вечора, коли маріус, уставши з за столу, саме війшов у кабінет вивчати якусь судову справу, баск подав йому лист і сказав той, хто написав цей лист, дожидає у передпокої. Козета, взявши під руку діда, пішла пройтись у саду. Лист, як і людина, може мати неприємний вигляд. Іноді досить буває глянути на грубий папір, грубий конверт, щоб послання не сподобалось. Такого роду був і принесений баском лист. Маріус узяв його, від нього тхнуло тютюном. Ніщо не викликає спогади так, як Тютюн. Маріус упізнав той Тютюн, подивився на адресу Панові баронові Понмерсі у власному будинку. Знайомий запах Тютюну допоміг йому пізнати й почерк. Здивування, можна сказати, діє як блискавка. Одна з подібних блискавок, неначе просвітила Маріуса. Нюх, цей таємничий помічник пам'яті. Щойно відживив у ньому цілий світ спогадів, то був той самий папір, та сама манера згортати лист, ті самі вицвілі чорнила, той самий знайомий почерк, а головне тютюн. Маріус побачив перед собою мансарду Жонтретів. Дивний випадок у нього сам з'явився один з двох слідів, що їх він так шукав, до розшуків якого нещодавно ще доклав стільки зусиль. І який вважав за втрачений назавжди, Маріус поквапно розпечатав лист і прочитав таке Пане бароне, якби проведіння обдарувало мене талантами, то я міг би бути бароном Тенаром, членом Інституту Академії наук. Але я не барон. У мене тільки однакове з ним прізвище, і я буду щасливий, якщо пам'ять про нього буде правити мені за рекомендацію в очах вашої милості. Благодіяння, що його ви мені вчините. Буде взаємним я володію одним секретом відносно одного суб'єкта, цей суб'єкт зв'язаний з вами, секрет цей до ваших послуг, бо я бажаю мати честь прислужитися вам. Я навчу вас дуже простого способу вигнати з вашої шановної родини особу, яка не має права бути її членом, бо мадам баронеса високого роду у світлиці чесноти не може мешкати далі злочин, його треба зректися, я дожидаю покої розпоряджень пана барона з пошаною. Лист був підписаний Тенар. Цей підпис був не фальшивий, а тільки трохи скорочений. До того ж, заплутані фрази й орфографія листа остаточно викривали його автора. Жоден сумнів був неможливий. Маріус глибоко схвилювався після першого здивування він відчув себе щасливим. Якби тепер знайти ще другого з розшукуваних ним чоловіків, того, хто врятував його, Маріуса, то більше йому не залишалося бажати нічого. Маріус відкрив одну шухляд свого бюро, взяв там кілька банкових білетів, поклав їх у кишеню, зачинив шухляду і подзвонив. Баск прочинив двері. «Ведіть його сюди, сказав Маріус. «Пан Тенар», – оповістив Баск. Увійшов якийсь чоловік. Маріус здивувався знову, він зовсім не знав його. У цього чоловіка, вже старого, був великий ніс, підборіддя його губилося в галстуку, очі ховались за зеленими окулярами з двічатим абажуром з зеленої тафти. Гладеньке волосся було начесено на лоб аж до брів, як парики англійських кучерів у великосвітських родинах. Волосся те було сиве. Він був з голови до ніг у чорному, дуже полатаному, але чистому костюмі, з кишені звисало гроно брелоків, що нагадували про годинник у руках він тримав старий капелюх, ішов він згорбившись, і від глибокого поклону, спина його здавалася ще більш зігнутою. Але при першому погляді на нього найбільше вражало те, що надто широкий, хоч і старанно застебнутий на всі ґудзики костюм, був пошитий, очевидно, не на нього. Тут потрібний коротенький відбіг. За тих часів у Парижі, в старій недоброї слави Халупі на вулиці Ботрейль біля Арсеналу жив вигаданий єврей, що мав за професію обертати шахраїв на порядних людей. Правда, не на дуже довгий час, що було незручно для шахраїв. Перетворення це робилося на око, на день, на два, за допомогою костюма, що сяк так надавав вигляду цілком чесної людини. І коштував 30 су на день. Того суб'єкта, що давав на прокат одяг, називали міняйло таке прізвисько дали йому паризькі шахраї, що й не знали його справжнього імені. Запас костюмів у нього був досить великий, а лахміття, в яке він одягав своїх клієнтів, було майже пристойне на вигляд. Весь свій гардероб він поділяв на спеціальності по категоріях на кожному гвістку його крамниці. Висіло поношене та пом'яте якесь соціальне становище там одяг судового, там кюре, там банкіра, десь у кутку відставного військового, ще десь літератора, трохи далі урядовця. Цей чоловік був костюмером в колосальній драмі, що її грала вся негідь Парижа. Халупа його була кулісами, звідки виходило злодійство і куди поверталось шахрайство. Пошарпаний негідник з'являвся в цю гардеробну, клав на стіл тридцять су, вибирав костюм, найбільш підходящий до ролі, яку він збирався виконувати сьогодні, і, спускаючись по сходах униз, був уже не шахрай, а щось путяще. На другий день лахміття чесно повертали, і міняйла, який цілком звірявся на злодіїв, не обікрали жодного разу. Ці костюми мали одну хибу вони не були помірці. Зроблені не на тих, хто носив їх тепер вони бували то надто широкі, то занадто вузькі і нікому добре не пасували. Кожен шахрай, який був нижчий або вищий середнього зросту, почував себе не зовсім вільно в костюмі міняйли треба було бути або надто грядним, або занадто худим. Міняйло мав на увазі середню людину він брав мірку з першого стрічного жебрака, що був ні товстий, ні тонкий, ні високий. Ні, маленький незріст, через це доводилось пристосовуватись, що іноді викликало утруднення, і клієнтура міняйли виходила з них як уміла, тим гірше для винятків костюм державного діяча, приміром, увесь з голови до ніг чорний, і, значить, пристойний, був би надто широким для Пітта і надто вузьким для Кастельсікала. Наводимо тут відтворений опис костюма державного діяча, як він був зазначений в каталозі міняйли. Фрак чорного сукна, панталони чорного кастора, шовковий жилет, чоботи і білизна. На полях списку стояло колишній посол. І тут же була примітка, яку ми наводимо також В окремому коробку добре завитий парик, зелені окуляри, брелоки і дві трубочки з гусячих пер у дюйм завдовжки, загорнені у вату. Все це годилося мати державному діячеві, колишньому послові. Всі частини описаного костюма мали виснажений, коли так можна висловитись, вигляд шви побіліли, на одному з ліктів намічалась неначе дірка, І до того ж на грудях фрака бракувало ґудзика. Але то було маловажно рука державного мужа мусила завжди бути притиснутою до серця, щоб таким чином приховувати брак ґудзика. Якби Маріус був обізнаний стаємними закладами Парижа, то в костюмі введеного баском гостя він зараз же би впізнав вживаний костюм державного діяча, взятий на прокат у міняйли. Розчарування, якого зазнав Маріус, побачивши в захожому не того, кого він дожидав, перетворилося в неприязнь до відвідувача, і, оглядаючи його з голови до ніг, поки той занадто низько уклонявся, Маріус уривчастим тоном спитав чого вам треба? Чоловік скривив обличчя в милу гримасу, що певною мірою нагадувала хіба що люб'язну усмішку крокодила. Неможливо думати, щоб я ще не мав такої честі і не бачив пана барона десь у світі. А вже ж! Ми, здається, зустрічалися кілька років тому у Мадам Княгині Багратіон і в салоні його світлості Віконта Дамбре, пера Франції. Шахраї завжди вважають за найкращу тактику вдавати. Ніби вони впізнають незнайому їм людину. Маріус уважно прислухався до слів цього чоловіка. Він стежив за його вимовою, за його жестами, але розчарування лише зростало, його гість виразно гугнявив, що зовсім не було подібно до різкого, сухого голосу, який він збирався почути це остаточно збило його з пантелику. Я не знаю ні мадам Багратіон, ні пана Дамбре, сказав він. І жодного разу в житті й нога моя не ступала до будь-кого з них. Відповідь була грубою. Суб'єкт, проте, залишався надзвичайно люб'язним і наполягав Ну, тоді я, значить, бачив вас, пане у Шатобріана. Я добре знаю Шатобріана, він надзвичайно милий, іноді він каже мені Друже, мій тенар, чи не вип'ємо ми по склянці? Обличчя Маріуса ставало дедалі суворішим. Я ніколи не мав честі бути прийнятим у пана Шатобріана. Кінчаємо. Чого вам треба? Почувши різкі інтонації, гість уклонився ще нижче. Зласкавтеся вислухати мене, пане барон. В Америці, в країні неподалеку від Панами, є село, що зветься Хоя. Складається воно з одного будинку. Це великий квадратної форми, чотириповерховий будинок з опаленої під сонцем цегли. Кожна сторона його має 500 футів завдовжки. Стіна кожного верхнього поверху відступає на 20 футів проти стіни нижнього і таким чином утворюються тераси навколо цього будинку. Посередині його двір з запасом їстівного та бойових припасів. Вікон там нема, замість них бійниці, замість дверей драбини, щоб з землі підніматись на першу терасу, з першої на другу, а з другої на третю. По драбинах спускається й у двір. В кімнатах нема дверей і сходів, а люки з драбинами. Ввечері ці люки опускають, драбини втягують у будинок, у бійниці встромлюють карабіни та мушкетони. Війти туди неможливо. Це будинок у день і фортеця вночі. Там 800 мешканців. Ось яке це село. А чому стільки застережних заходів? Бо країна та небезпечна, там повно людоїдів. Чому ж тоді їдуть до неї? Бо це дивовижна країна, там знаходять золото. Навіщо ви розповідаєте мені все це? перебив його Маріус, який починав уже втрачати терпіння. А ось на що, пане барон? Я колишній, утомлений своєю службою дипломат. Стара цивілізація увігнала мене в піт. Я хочу познайомитися з дикунами. Ну? Егоїзм, пане барон, закон Всесвіту. Селянка наймачка, працюючи на чужій землі, обертається, коли проїздить диліжанс. Селянка власниця, працюючи на своєму полі, не обертається. Собака бідняка бреше на багатого. Собака багатого бреше на бідного. Кожен для себе, власний інтерес, ось мета людей, золото, ось магніт. Ну, який же висновок? Я хотів би оселитися в хої, Настроє, у мене дружина і дочка, дуже гарна дівчина. Подорож буде довга і коштуватиме дорого. Мені треба трохи грошей. І мене хіба це обходить? спитав Маріус. Незнайомий жестом яструба вистромив з галстука шию і, всміхаючись, ще ширше, відповів. А хіба пан барон не читав мого листа? Воно майже й було так. Справа в тому. Що зміст послання якось сковзнув по Маріусові він більше дивився на почерк, ніж читав лист. Про зміст його він ледве пам'ятав, що й на зараз у ньому виникла нова пересторога, бо увагу його збудили слова Моя дружина і дочка. Маріус допитливо глянув на незнайомого проникливіше не міг би дивитися й слідчий він майже чатував, але обмежився запитанням. Будьте точнішим. Незнайомий сунув обидві руки в кишені жилета, підвів голову, не випростовуючи спини, і крізь свої зелені окуляри і собі допитливо глянув на Маріуса. Гаразд, пане барон, я буду точним. Я маю секрет і хочу продати його вам. Секрет? Секрет. який стосується мене. Трохи. Ну, що то за секрет? Маріус, слухаючи цього суб'єкта, придивлявся до нього все пильніше. Початок безплатний, пане бароне. Ви побачите, що я знаю цікаві речі. Говоріть. У вас, пане бароне, живе злодій і вбивця. Маріус здригнувся. У мене ні, відповів він. Незнайомий анітрохи не замішався, потер свій капелюх ліктем і продовжував. Злодій і вбивця. Зауважте, пане бароне, що я не говорю тут про факти старі, минулі, вже недійсні, що перед законом їх загладжує десятирічна давність, а перед Богом каяття. Я говорю про факти недавні, факти сучасні, досі невідомі ще правосуддю. Я продовжую цей чоловік обманом здобув ваше довір'я і майже закрався до вашої родини під вигаданим ім'ям. Я скажу вам справжнє ім'я його. І скажу, не взявши за це грошей. Я слухаю. Він зветься Жан Вальжан. Знаю. Я так само безплатно скажу вам, хто він такий. Скажіть? Колишній каторжник. Знаю. Знаєте від того часу, як я мав за честь сказати вам це? Ні, я знав це раніше. Холодний тон Маріуса. Це двічі сказане знаю. Його норовистий лаконізм у розмові викликали в незнайомому якийсь приглушений гнів. Він крадькома кинув на Маріуса розлючений погляд і зараз же погасив його. Хоч як швидко глянув він, але погляд той був такий, який упізнаєш завжди, коли бачиш його хоч один раз. Упізнав його і Маріус певні пекучі погляди можуть кидати тільки певні люди. Зіниці. Ці слухові вікна думки запалюються від них, окуляри безсилі їх сховати. Спробуйте відгородитися шибкою від пекла. Незнайомець відповів, посміхнувшись. Я не дозволю собі не вірити панові барону. У всякому разі, ви повинні бачити, що я поінформований. А те, що я скажу вам зараз, відомо лише мені це зв'язано зі статками пані баронеси, це надзвичайний секрет. Він продається. Вам я пропоную його першому за невелику суму 20 тисяч франків. Цей секрет я знаю, як знаю інші, відповів Маріус. Суб'єкт відчув, що ціну треба трохи знизити. Дайте десять тисяч, пане бароне, і я скажу. Повторюю, вам нема чого мені повідомити. Я знаю, що ви хочете сказати. Знову в очах незнайомого спалахнула мов блискавка. Але мушу ж я обідати сьогодні. скрикнув він. Це повторюю секрет надзвичайний. Я відкрию його, пане бароне. Зараз дайте мені двадцять франків. Маріус пильно глянув на нього. Я знаю ваш надзвичайний секрет, як знав ім'я Жана Вальжана, як знаю ваше ім'я. Моє ім'я. Так. І це не важно, пане бароне. Я ж мав за честь підписатися ним і назвав його вам Тенар. Дє. Ага? Тенар Д'є Хто це? У небезпеці дикобраз наїжується жук удає мертвого, стара гвардія стає в каре, цей чоловік зайшовся сміхом. Потім він щиглим великого пальця струсив порошинку з рукава свого фрака. Ви і робітник Жондрет, продовжував Маріус, і актор Фабанту, і поет Фанфло, і іспанець Дон Альварес, і жінка Балізар. Жінка що? У вас була корчма у Монфармелі». Корчма ніколи. І я кажу вам, що ви тенардьє. А я заперечую, і що ви же брак. Ось. І маріус, витягши з кишені банковий білет. Кинув йому його в обличчя. Мерсі, пардон, п'ятсот франків, пане барон! Приголомшений суб'єкт, уклоняючись, схопив білет і почав розглядати його. П'ятсот франків, повторював він украй здивований. Солідний шмат грошей. Е, нехай вже. скрипнув він нарешті. Будьмо, як удома. І з швидкістю мавпи відкинув він назад свою зачіску. Зірвав з носа окуляри, витяг з ніздрів і миттю сховав дві щойно згадані нами трубочки спер, бачені вже, крім іншого, в іншому місці цієї книги, і скинув з себе чужу фізіономію, як скидають капелюх. Очі його запалали, нерівний, місцями шишкуватий лоб, вгорі поритий огидними зморшками, розгладився, ні став гострий, мов дзьоб, жорстокий і розлючений профіль хижої людини з'явився знову. Пан баро не помиляється, мовив він чистим голосом, в якому не було й сліду гогнявості. Я тенардіє. І він випростав згорблену спину. Тенардіє, бо то був він, надзвичайно здивувався, а якби міг, то навіть замішався б. Він прийшов уразити, а вразили його самого. За таке приниження йому сплатили 500 франків. І, правду сказавши, він прийняв їх, але все ж таки був приголомшений він уперше в житті бачив цього барона Понмерсі, і той барон, незважаючи на переодягання, впізнав його і показав, що добре його знає. І знав він усе не тільки про тенердьє, але, здається, і про Жана Вальжана Хто ж такий цей майже безбородий молодий чоловік, такий крижано холодний і такий великодушний, що знає людей. Знає всі їхні імена, відкриває їм свій гаманець, суворо поводиться з злочинцями, як суддя, а платить їм, як дурень. Читач пам'ятає, що Тенардіє, хоч і був сусідом Маріуса, ніколи не бачив його, що часто трапляється в Парижі. Він краєм вуха чув, як дочки його говорили про дуже бідного молодого чоловіка, Маріуса на ім'я, що жив в одному з ними будинку, і навіть писав йому, не знаючи його, відомий нам лист. Але він не міг уявити собі, що між тим Маріусом і цим паном бароном Понмерсі є щось спільне. Щодо прізвища Понмерсі, то, як згадує читач, на полі бою під Ватерло він почув тільки два останні склади його – «мерсі» – слово подяки, а до нічого не вартої вдячності він завжди ставився з законною зневагою. Завдяки своїй дочці Азельмі, який він 16 лютого наказав стежити за молодими, і завдяки власним розшукам тенердьє довідався про багато чого, і в мороку таємниці йому пощастило знайти чимало неток її. Завдяки своїй спритності він виявив, або завдяки своїй кмітливості, здогадався, хто був той якось зустрінутий ним у січних трубах чоловік, ідучи від людини. Йому неважко було дійти до її імені. Він знав уже, що баронесою Пан Мерсі була козета. Але в цьому питанні він вирішив бути скромним хто така козета? Цього тенердій сам не знав як слід він передбачав, що вона була позашлюбною дитиною, бо історія Фантіни завжди здавалася йому підозрілою. Але навіщо говорити про це, щоб змусити платити йому за мовчанку? Так він же й без того мав. Або гадав, що має дещо краще на продаж. Крім того, прийти до барона Пон Мерсі і без ніяких доказів сказати йому, ваша дружина незакононароджена, очевидно, піддавало поперек викажчика небезпеці познайомитися з чоботами чоловіка. На думку тенардіє, справжня розмова його з Маріусом ще не розпочиналася він мусив відступити, змінити стратегію, покинути одну позицію, перемінити фронт. Але він не зазнав серйозної поразки і мав у кишені 500 франків. До того ж, він мав сказати дещо дуже важливе, і тому почував себе дужим, навіть перед таким добре поінформованим і озброєним суперником, як цей барон Пон -Мерсій. для людей породити Нардіє кожен діалог це бій. Яку ж позицію займав він у бою, що мав зараз розпочатися? Тенардіє не знав, з ким. Не знав, про що він говоритиме. Він мислено провів худкий огляд своїх сил і, заявивши Я, Тенардіє, став чекати. Маріус міркував. Отож він знайшов таки Тенардіє. Людина, яку він так бажав розшукати, стояла перед ним він, значить, міг виконати заповіт полковника Понмерсі. Йому було принизливо боляче, що цей герой був зобов'язаний такому бандитові, і що вексель, з могили, виданий полковником на Маріуса, досі не був сплачений. Здавалося, у нього стенардьє утворилися такі заплутані взаємини, що Маріус хотів помститись за полковника, який мав нещастя бути врятованим таким негідником. В усякому разі, він був удоволений. Нарешті визволить він від цього мерзенного кредитора. Тінь полковника, і йому здавалось, ніби він визволяє пам'ять батька з в'язниці для боржників. Крім цього зобов'язання, він мав ще й друге з'ясувати, коли можна джерело достатків козети. Нагода, здається, була добра тенардіє, можливо, знав дещо. Чи не було б корисним обізнатися глибше з цією людиною? Маріус з цього і почав тенердіє сховав у кишені жилета. Солідний шмат грошей. І дивився на Маріуса майже з ніжністю. Маріус перший увірвав мовчанку. «Тенардіє, Я назвав вам ваше ім'я. Хочете, тепер я скажу, який секрет прийшли ви відкрити мені? Я теж поінформований. Побачите, що я знаю більше, ніж ви. Жан Вальжан кажете ви убивця і злодій. Злодій бо обікрав багато фабриканта мадлена. Чиє розорення він тим спричинив убивця, бо убив агента поліції Жавера? Я не розумію, пане барон, відповів Тенердіє. Зараз поясню вам, слухайте. Коли 1822 року в окрузі Падекале жив чоловік, який свого часу мав непорозуміння з правосуддям, а потім, під ім'ям пана Мадлена, виправився і реабілітував себе. Чоловік той став праведником у повному розумінні цього слова, промислом, виготовленням чорного стекляруса він збагатив ціле місто нажив він статків і сам, але для нього то було другорядною і, до певної міри, випадковою справою він був батьком годувальником для всіх бідних він засновував госпіталі, відкривав школи, відвідував хворих, давав посаг дівчатам, підтримував удів, усиновляв серід. Він був опікуном цілого краю, він відмовився від ордена, його призначили мером. Один звільнений каторжник знав про кару, прийняту колись цим чоловіком, виказав на нього, спричинився до його заарештування, а сам тим часом скористався з цього, прибув до Парижа і з допомогою підробленого підпису одержав у банківському домі Лафіта понад півмільйона франків, які належали Матленові. Про це мені розповідав касир Лафітів каторжник, який обікрав Мадлена, і є Жан Вальжан. Щодо другого злочину, то ви тут не скажете мені нічого нового Жан Вальжан убив агента поліції Жавера, застрілив з пістолета, і я сам був присутній при цьому. Тенардіє кинув на маріуса тріумфуючий погляд переможеного, який раптом здобуває перемогу. І за хвилину повертає собі всю втрачену територію, але зараз же знову розплився посмішкою. Нижчий і тріумфує над вищем здогідливістю, і тенардіє обмежився тим, що зауважив Маріусові Ми йдемо невірним шляхом, пане барон. І він підкреслив цю фразу, значно покрутивши своїми зав'язаними брелоками. Як. скрикнув Маріус. Ви заперечуєте? Це ж факти. Химери, а не факти. Довір'я, яким ушановує мене пан барон, змушує мене говорити з ним так. Істина і справедливість насамперед. Я не люблю, коли моїй присутності несправедливо обвинувачують людей. Пане бароне, Жан Вальжан не обікрадав Матлена, і Жан Вальжан не вбивав жавера. Ото здорово. Як же так? З двох причин. А саме кажіть. Перша така, Мадлена він не пограбував тому, що Жан Вальжан і є той Мадлен. Що ви мені розказуєте? І ось друга, він не вбивав жавера, бо тут слід зауважити, що жавера убив сам жавер, що це значить, що Жавер сам заподіяв собі смерть. Доведіть, доведіть, не тямлячись, закричав Маріус. Тенардіє, немов скандуючи античний олександрійський вірш, промовив Агента поліції Жавера, знайшли у топлого під баржею біля мосту Міняйл. Але доведіться. З бокової кишені Тенардіє дістав великий конверт з сірого паперу, де лежали згорнуті аркуші паперу різного формату. І у мене є моє досьє. Спокійно сказав він і додав. У ваших інтересах, пане бороне, я побажав докладно ознайомитися з тим Жаном Вальжаном. Я кажу, що Жан Вальжан і Мадлен це одна й та сама особа, і я кажу, що жавера убив тільки жавер. А коли я говорю щось, значить, у мене є докази. Докази не писані, бо рукопис та річ підозріла, а докази друковані. Говорячи це. Тенардіє витяг з конверта два номери газети пожовклі, вицвілі й пропахлі тютюном. Одна з цих газет, розірвана на складках, що розпадалась на квадратні клапті, здавалась набагато старшою за другу. Два факти, два докази. сказав Тенардіє і, розгорнувши обидві газети, подав їх Маріусові Читачеві вони знайомі. Перша це номер білого стягу від 25 липня 1823 року, в статті, текст якої наведено в другій частині цього роману, встановлювалась тотужність пана Мадлена і Жана Вальжана, друга монітер від 15 червня 1832 року, де констатувалось самогубство Жавера, і додавалось, що на усній доповіді префектові поліції. Жавер розповів, як узятий в полон на барикаді вулиці Шанврярі, він залишився живий завдяки великодушності одного повстанця, що тримав його під дулом свого пістолета, але замість того, щоб прострілити йому голову, вистрілив у повітря. Маріус прочитав ці газети. Очевидність була цілковита, дати точні, докази безперечні. Не друкували ж ті газети спеціально, щоб ствердити слова денер'є. Офіціальну замітку у монітері умістила поліція за вказівкою префектури. Маріус не міг сумніватися. Відомості, одержані ним від касира, були невірні. Касир помилявся й сам. Постать жана Вальжана, раптом вирісши перед його очима, виступила з мороку. Маріус не міг стримати радісного вигуку. Але ж тоді цей нещасний каторжник, чудова людина. Всі ці гроші дійсно належали йому. Він Мадлен, проведіння цілого краю. Він жан Вальжан, урятував жавера. Та це ж герой, це святий. Він не герой і не святий, сказав тенердіє. Він убився і злодій. І тоном людини, що починає розуміти свою вищість, додав Будьмо спокійні. Убивця злодій. Слова, які здавалося Маріусові, зникли вже зовсім, повернувшись, як згори впавши, справили на нього враження холодного душа. Знову мовив він. І назавжди, відповів Тенардіє. Жан Вальжан не обкрадав Мадлена, але він злодій. Жан Вальжан не вбивав жавера, але він убився. Невже ви говорите про ту нещасну крадіжку сорокарічної давності? Спокутану, як доводять ваші ж газети, цілим життям, означеним каяттям, самозреченням і чеснотами. А я кажу вбивця і злодій, пане бароне, і повторюю, що факти актуальні й певні те, що я вам розповім, невідомо абсолютно нікому ніде воно не надруковано. Може, тут ви знайдете й джерело капіталу, так спритно подарованого жаном Вальжаном Баронесі. Я називаю це спритністю тому, щоб прослизнути з допомогою такого дарунку поважну родину, розділяти її достатки і разом з тим сховати свій злочин, використати свою крадіжку, сховати своє справжнє ім'я і створити собі сім'ю це й справді спритна штука. Я міг би зупинити вас тут, зауважив Маріус, але кажіть далі я скажу вам усе, пане барон, а встановлення суми нагороди. Полишаю на вашу щедрість, цей секрет вартий зливка золота. Ви спитаєте, чому ж ти не звернувся безпосередньо до Жана Вальжана? З дуже простої причини. Я знаю, що він відмовиться від усього на вашу користь і вважаю такий вчинок дуже дотепним. У нього ж нема тепер ісу. він показав би мені порожні кишені. А мені для поїздки до Хої потрібні якісь гроші, і я волію звернутися до вас. У вас є все, а у нього нічого. Я трохи втомився. Дозвольте мені сісти. Маріус сів, жестом запропонувавши сісти і йому. Тенардіє сів нам якийсь стілець, узяв свої дві газети, вклав їх назад у конверт і, постукуючи нігтем по білому стягу, пробурмотів Я мав чимало клопоту, поки дістав цю газету. Потім він схрестив ноги. Відхилився на спинку стільця, і в такій позі властивій людям, певним своїх слів, взявся до справи, говорячи серйозним тоном і підкреслюючи деякі слова. Пане бароне. рік тому, 6 червня 1832 року, в день заколоту, один чоловік був у січних трубах Парижа, в тому місці, де вони виходять на сену, між мостом інвалідів і єнським мостом. Маріус рвучки рухом підсунув свій стілець до Тенардіє. Тенардіє помітив цей рух і продовжував з повільністю оратора, що захопив свого співбесідника, і почуває, як трепетно він хвилює його своїми словами. Цей чоловік, змушений ховатися з причин, правда, не зв'язаних з політикою, обрав собі за домівку стічні труби і мав ключ від них. Було це повторюю 6 червня, десь коло восьмої вечора. Чоловік почув у каналі якийсь шум. Він дуже здивувався, насторожився і став стежити. То був шум кроків хтось ішов у мороку, наближаючись до нього. Дивна річ, в Стічному каналі була ще одна людина Загратований вихід з водостоку був недалеко. Трохи світла, що проходило звідти, дозволило йому побачити чоловіка, який щось на спині. Ішов він зігнувшися. Чоловік, що йшов, згорбивши спину, то був колишній каторжник. А те, що він ніс на своїх плечах, був труп. Він упіймався на гарячому вчинку з тим убивством. Ясно, тут була й крадіжка, ніхто не стане вбивати задарма. Каторжник хотів кинути труп у річку. Треба відзначити, що по дорозі до град, при вході, цей каторжник, який йшов каналом здаля. Мусив наткнутися на страшну трясовину, куди, здавалося б, міг кинути труп, але на другий день частильники труп знайшли б у трясовині убитого чоловіка, а цього не хотілося убивці. Він вважав за краще перейти своєю ношою цю трясовину це, очевидно, коштувало йому колосальних зусиль. Важко знайти спосіб піддати своє життя більшій смертельній небезпеці. Я просто не розумію, як удалося йому вийти звідти живому. Стілець Маріуса присунувся ще ближче. Тенардіє скористався з цього, щоб звести дух, а потім продовжував Стічні труби, пане бароне, не марсове поле. Там бракує всього, навіть місця. Коли в них двоє людей, вони неминуче мусять зустрітися. Так воно й сталося. Постійний мешканець і випадковий перехожий мусили зустрітися на превеликий жаль для обох. Перехожий сказав постійному мешканцеві Бачиш, що у мене на спині? Мені треба вийти. У тебе є ключ, дай його. Каторжник той мав страшну силу. Відмовити йому не можна було, і, власник ключа почав з ним розмовляти, щоб виграти час. Він оглянув мертвого, але міг побачити тільки, що це був добре вдягнений молодий чоловік, заможний на вигляд і весь у крові. Під час розмови йому вдалося непомітно для убивці. Одірвати й висмикнути задній клапоть фрака вбитого, речовий доказ, ви розумієте, спосіб знайти сліди і довести злочинцеві, що він злочинець. Цей речовий доказ він поклав собі в кишеню. Після того він відчинив грати, випустив ту людину з її ношею, зачинив грати знову і пішов геть, не бажаючи вплутуватись у дальший перебіг справи, а головне бути присутнім, коли вбивця кидатиме труп у річку. Тепер ви розумієте? Той, хто ні струп, був жан вальжан, той, у кого був ключ, зараз розмовляє з вами, а клапоть фрака. На закінчення фрази, Тенердія витяг з кишені відірваний клапоть чорного сукна, весь у кривавих плямах, і, затиснувши його між великим та вказівним пальцями, тримав на рівні своїх очей. Маріус устав, ледве зводячи дух, блідий, втупивши погляд у той клапоть. Мовчки відступив до стіни і, не зводячи склаптя очей, простягнутої назад рукою мацаючи стіну, шукав за спиною ключ в замковій щілині шафи біля каміна. Знайшовши ключ, він відчинив шафу і наосліп сунув туди руку, не зводячи переляканого погляду з розгорнутої ганчірки, яку тримав тенардьє. Я, пане барон, тим часом вів далі тенардьє. Маю найсерйозніші підстави гадати, що вбитий молодий чоловік був багатий іноземець, при якому була величезна сума грошей, і якого жан Вальжан затяг у пастку. Молодий чоловік був я, а ось і фрак. скрикнув Маріус, кидаючи на підлогу старий, закривавлений чорний фрак. Потім він вихопив матерію з рук та нардіє, нахилився на опочіпки над фраком і приставив її до розірваної поли. Клапоть прийшовся якраз. Шматок і фраг були одним цілим. Тенардіє остовпів. Та й же я!» – подумав він. Маріус випростався. Він увесь тремтів, був у розпачі, але сяяв. Порившись у своїх кишенях, він, розлючений, підійшов до тенардіє. І майже тикаючи йому в обличчя піднесений кулак з п'ятисот і тисячофранковими білетами, закричав Ви мерзотник, ви брехун, обмовник і негідник! Ви прийшли обвинувачувати людину і виправдали її. Хотіли занапастити її, але вам удалось тільки звеличити її. Це ви, злодій, це ви, убивця. Я бачу вас, тенер Д є Жондрет, у вашому вертепі на госпітальному бульварі. Я знаю про вас досить, щоб вирядити вас, аби мені схотілося на каторгу, і навіть далі, «Нате ось тисячу франків шахраю. І він кинув тенардьє тисячофранковий білет. «А, жондрете Тенард'є, підлий шахраю. Це буде для вас доброю наукою, як продавати секрети, торгувати таємницями, копирсатися в пітьмі, мерзотнику. Нате ще п'ятсот франків і забирайтеся звідси. Вас охороняє ватерло. Ватерло? буркнув тенардіє, ховаючи в кишеню і тисячу і п'ятсот франків. Так, убивче, ви врятували там життя одному полковникові. Генералові. підніс голову тенардіє. Полковникові. запальчасто повторив Марюс. За генерала я не дав би Іліара. Ви прийшли сюди чинити підлоти. Ви винні в усіх злочинах, кажу я вам геть, зникайте звідси, будьте щасливі. Це все, чого я вам бажаю. А потвора. Ось ще три тисячі франків. Беріть. Ви зараз же поїдете з вашою дочкою до Америки, бо дружина ваша померла, брехун мерзенний! Я стежитиму за вашим від'їздом, бандити! і коли ви поїдете, сплачу вам на дорогу ще двадцять тисяч франків. Їдьте, щоб вас повісили в іншому місці. Пане барон, я до віку буду вам вдячний. Вклоняючись до землі, відповів Тенардіє. Тенерді вийшов, нічого не розуміючи, вражений і в захваті від солодкого розгрому під мішками з золотом та від блискавки над головою у вигляді банкових білетів. Він був приголомшений цим ударом, але вдоволений і дуже не хотів би мати громові двіт проти такої грози. Покінчимо зараз же з цією людиною. Через два дні після щойно описаної нами зустрічі він з допомогою Маріуса і під вигаданим ім'ям вирушив до Америки з дочкою Азельмою і щеком у 20 тисяч франків на Нью-Йорк. Моральна хвороба Тенардіє цього невдалого буржуа була невигойна в Америці він був таким самим, як і в Європі. Контакту з лихою людиною буває іноді досить. Щоб попсувати найкращі вчинки і обернути добро на зло. Гроші Маріуса Тенердіє ужив на те, щоб стати негроторговцем. Як тільки тенердіє вийшов з кабінету, Маріус побіг у сад, де ще досі гуляла козета. Козето, козето. гукнув він. Швидше йди сюди. їдьмо, баску, фіакр. Ходімо Козето!» О Боже, то він урятував мені життя. Не будемо втрачати ні хвилини. Надінь шаль. Козета подумала, що він збожеволів, але скорилася. Маріусові забивало дух. Він притискував руку до серця, щоб воно не так швидко билося. Він широкими кроками ходив по кімнаті й обіймав козету. О, козето. казав він. Який я нещасний. Маріус аж не тямився. Жан Вальжан поставав перед ним величною, похмурою постаттю. Він бачив незвичайну чесноту, лагідну й потужну, смиренну у своїй колосальності. Каторжник преобразився в Христа. Це чудо засліпляло Маріуса. Він не міг сказати точно, що він бачить, але то було щось величезне. Через хвилину фякер стояв перед під'їздом. Маріус посадив туди козету і кинувся всередину сам. Візнику, сказав він, на вулицю озброєної людини, номер сім. Фякор поїхав. О, яке щастя! вигукнула козета. На вулицю озброєної людини. Я не насмілювалась говорити з тобою про це. Ми зараз побачимо пана Жана. Твого батька козето, твого батька більше, ніж будь коли. Я здогадуюсь, козету. Ти казала, що не одержала мого листа, посланого з Гаврошем. Він потрапив йому до рук. Він пішов на барикаду козету, щоб урятувати мене. А взявши на себе зобов'язання бути ангелом, він мимохідь врятував і інших. Він урятував жавера. Він витяг мене з тієї безодні, щоб передати тобі. Він проніс мене на своїх плечах через жахливі стічні труби. А я, невдячне страховище. Після того, як він був твоїм проведінням, козето, він став проведінням для мене. Уяви собі, що там була жахлива трясовина, де можна було сто разів потонути, потонути в грязюці козето, і він переніс мене через неї. Я був непритомний, нічого не бачив, нічого не чув. Я не міг знати, що зі мною робилось. Ми перевеземо його, ми заберемо його до нас. Хоче він того чи не хоче. Він не покине нас більше. Аби тільки він був удома, аби ми застали його. До кінця мого життя я поважатиму його, так воно, напевно, і було, козето. Гаврош передав мій лист йому. Тепер все ясно, розумієш. Козета не розуміла нічого. «Ти маєш рацію, відповіла вона, а Фіакр тим часом котив.